я прошу керівників обласних державних адміністрацій разом з МВС і СБУ визначити такий критичний перелік об'єктів місцевого значення. В першу чергу це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання і місця масового скупчення людей. Тобто там, де може виникати найвищий рівень загрози. Сказано, зроблено. Принаймні, так запевняють у відповідних профільних структурах. Кажуть, працюють у звичному режимі, але про режим підвищеної готовності не забувають. У нас створено групу, яка на системній основі цілодобово працює в даному напрямку по недопущенню проявам тероризму. В цю групу входять управління, такі управління, як управління боротьби з організованою злочинністю, управління карного розшуку, управління громадської безпеки, ну і такі і інші. В підвищеній готовності ми перевіряємо і систему оповіщення населення області, позачергову перевірку проведемо, проводяться перевірки, підготовка захисних споруд цивільного захисту, сили засобів цивільного захисту доукомплектовуються до норм, перевіряються запаси матеріальних засобів, техніка, майно, необхідне для ліквідації можливих надзвичайних ситуацій. Загалом в Хмельницькій області існує близько 600 об'єктів, які перебувають під посиленою охороною, а тому увага міліціянтів зосереджена саме на них. Ми здійснили перегляд наявних дислокацій маршрутів патрулювання патрульних нарядів ДАІ, значить, і внесено до них зміни для наближення автопатрулі Держінспекції, автоінспекції до особливо важливих об'єктів життєзабезпечення та інфраструктури, а також місць перебування значної кількості людей. Також управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області здійснює моніторинг всесвітньої павутини. Передусім звертають увагу на соціальні мережі. З цього засобу масової інформації можна дуже багато підкреслити якихось таких моментів, де треба дійсно зосередити увагу працівників міліції. Налагоджена робота й в управлінні з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. Там запевняють, усім необхідним для режиму підвищеної готовності забезпечені. А у разі непередбачуваної ситуації розроблений так званий план Б. В області створені як регіональні резерви, так і матеріальні резерви, так і місцеві матеріальні резерви. На даний час вони накопичені в районі 50% від потреби. В разі чогось недостатнього, значить, в області приймається резервний фонд. Забезпечена область і необхідними захисними спорудами. В області на даний момент на обліку знаходиться біля 1000 захисних споруд. Значить, ну, бомбосховищ у нас немає, у нас є протираційні укриття і сховища. Близько 12 000 найпростіших укриттів. Це приспособлені укриття, це цокольні приміщення, підвали. Міські сховища є від 50 до 2000 осіб. В основному сховища 50-100 осіб, 250, а на такі, як на підприємствах, там, на заводах крупних, то там десь до 1500 до 2000 осіб. Також запроваджені нові маршрути для патрулів Державтоінспекції. Наряди автопатрулі Державтоінспекції, значить, наближені до таких, або де не проходили, наприклад, маршрути з іноді дислокації, значить, тепер ми наблизили їх туди. Загалом ситуація у Хмельницькій області спокійна, а рівень співпраці влади та силових структур задовільний. Станом на 23 січня на Хмельниччині ситуація загалом спокійна, контрольована. Я переконаний, що готові ми реагувати на будь-які виклики. Ті доручення, які сьогодні отримали в результаті селекторної наради, ми спільно будемо працювати. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.